турботою про людей Ашан Україна отримав нагороду вибір країни країни-2023» у номінації Економний кошик року. У компанії кажуть, це є відзнакою успішної стратегії та роботи всієї команди. В асортименті «Ашан Україна ми приділяємо особливу увагу товарам у базових категоріях. Маємо власні торгові марки, які в тому числі включають товари щоденного використання за першою ціною. Тобто, саме в цих базових категоріях ми маємо найкращі пропозиції по ціні. Одним із важливих напрямків є розвиток економних товарів. Такі товари мають особливі цінники, позначені як економпропозиція. Ми відслідковуємо та порівнюємо ціни на ці товари. Кожного тижня, щоб вони були по найкращій ціні для наших клієнтів. Наприклад, товари, які входять в базовий споживчий кошик: вершкове масло, молоко, сметана, борошно, олія, мають найкращу пропозицію серед інших на ринку, а часом їх ціна на 10-20% нижча в порівнянні з пропозицією в інших мережах. Ми обрали 51 товар, який зараз є, в кошику українців. Коли ми випускаємо такий товар, звісно, ми аналізуємо ціни на ринку, робимо нашу пропозицію нижчою за допомогою пакування, обираємо більш економічні ланцюжки постачань і звісно внутрішня націнка, яка є мінімальною. Для початку ми обрали 51 такий товар для українців під час війни, але маємо на меті в 2024 році вийти на стандартний кошик, який був на початку повномасштабної війни, та сягав 200 потреб. Намагаємось надати доступ всім українцям до цих товарів, не зважаючи на тривоги, під час яких ми зачиняємо наші магазини. Отже, ці товари доступні також до замовлень з доставкою додому. Ашан Україна працює в Україні вже майже 16 років і продовжує зберігати купівельну спроможність українців.